Пане Сергію. Так, о, дуже добре. Доброго дня. Прекрасно, супер, радий вас бачити. Дивіться, щодо пакетів поліетиленових, коротко повторю, що з 1 листопада начебто їх можна було б здавати, але не зовсім достовірна інформація, наскільки я зрозумів. Розкажіть, будь ласка, достовірну інформацію від вас. Цю акцію 2 роки тому ми запропонували спільно з Київміськими турресурсами і пункт, ну, прийому в місті Києві. 2 роки ми, тобто рік, десь збирали і зібрали більше там 20 тонн, відправили на переробку, встановили навіть рекорд України. Але далі цей процес абсолютно, ну, тобто, закінчився, тому що там немає ніякої економічної доцільності для підприємців. Ціни на цей поліетилен, і відповідно більша частина цього поліетилену зараз їде на 90% на сміттєзвалище, тому що нікому займатися процесом. Так, у нас є зв'язок? Я зараз... Чи ми зависли? Пане Сергію, чи ви нас чуєте? Я чую добре. Прекрасно, можемо продовжувати. То, будь ласка, підкажіть, будь ласка, ну, це разова акція, чи можна буде кудись дійсно відносити пластикові пакети, і хто має їх взагалі переробляти? Давайте так узагальнювати. Ну, взагалі-то їх треба заборонити, обмежити їх використання. І є законопроект, і ми давно вже там рухаємо цю ідею обмеження пластикових пакетів, але на сьогодні, окрім кинути це в загальний сміттєвий бак, це більше не працює. І тому ми, скажімо, рухаємо зараз нову ідею по обмеженню цих поліетиленових пакетів, тому що вони спричиняють певну шкоду для довкілля і для здоров'я громадян. Тому цей проєкт, і навряд чи він запрацює ще. От дивіться, зараз дуже популярними стали паперові пакети замість пластикових. Я зараз не кажу про сумки багаторазові, я саме про паперові пакети кажу. Але вони так само шкодять екології, адже вони шкодять деревині. Тож, чи краще користуватись поліетиленовими пакетами, але здавати їх на переробку, ніж, наприклад, паперовими? Чи це не краще, на вашу думку? Насправді, це така велика дискусія. Зараз є і альтернатива, це біорозкладні пакети, які зроблені з крахмалю і органічних речей, які нормально потім перегнівають. Насправді так, паперові не екологічніші в порівнянні з пластиковими пакетами. Тому, але світ не стає. Технології розвиваються, і треба, ну, однозначно обмежувати використання пластикових пакетів, і ми розуміємо, що паперові пакети не є достойною альтернативою пластику. Зрозуміло. Дуже дякую. Незважаючи на не дуже гарний зв'язок, ми впорались з вами, поспілкувалися. Сергій Волков, еколог, щойно був з нами, сперечались ми про те, що краще використати пластикові чи паперові пакети, але дискусія, як сказав пан Сергій, тривала. Тож не будемо її зараз продовжувати.